Португалія обирає новий парламент. Як показали попередні соцопитування, чинна влада, яку представляються лівоцентристські соціалісти, збереже або навіть зміцнить свої позиції. Тож лідер соціалістів, нинішній прем'єр Антоніо Коста, знову отримує нагоду сформувати уряд. Щоправда, для створення більшості йому все-таки доведеться домовлятися з іншими політсилами. Минулу він сформував із крайньолівими євроскептиками та комуністами. Цього ж разу Коста пообіцяв іншу коаліцію. Було б добре, щоб відбулися зміни у сфері охорони здоров'я та освіти. Гадаю, це найголовніші теми в нашій країні, бо, на жаль, не для всіх доступна медицина, особливо стоматологія. Це дуже дорого, і ми стали беззубою нацією. Мій обов'язок – прийти і проголосувати. Сподіваюся, все пройде, як і має бути. Не можу сказати вам, за яку партію голосував, але, певно, вона переможе.